Біля Підзамча, фактично на околиці Підзамча, де зараз стоїть пам'ятник Бандері, була вулиця або провулок Жаб'я. Жаб'я було. Ви щось пам'ятаєте? Жаб'я, давайте Славчі. Знову заглянемо на мою улюблену карту 37-го чи 38-го року. Страшенно люблю знаходити інформацію про вулички, завулки, яких офіційно на картах міста не позначали. Їх було доволі багато. Сьогодні поговоримо про завулок або вуличку Жаб'я, от якраз ту, про яку згадує пані Ірина Максимів. Значить, дивіться, якщо б ми з вами пішли від площі, ось приблизно в цьому місті зараз знаходиться театр, по вулиці Грушевського, ось минаємо поворот на вулицю Словацького, йдемо прямо і впираємося в Ромашку. От якщо б ми від Ромашки, там є така арковий такий в'їзд в двір, от приблизно в цьому секторі, ну на превеликий жаль, не видно на цій карті, ну якщо подивитися на сайті, цю карту можна знайти, то там оцей завулок Жаб'я добре якраз. Володя Мороз, до речі, переслав фотографію будинку на тому самому завулку Жаб'я. Пам'ятаєш? Там була та вудочка така була. А я вже я не пам'ятаю, як вона була, Славчо. Там, де Степан Бандера між... Де Ромашка? Я знаю. Чи лишилося щось від тої вулиці? Там хоч один будинок. Щось нічого не пам'ятаєш. Але знали, що Жаб'я чи Жаб'я? Жаб'я. Була така вулиця. Чого Жаб'я? Ну це, напевно, став бути Жаб'я було. Та й вже ти скакали там. Там не було Жаб'я, там парку не було ніякого. Та там не було парку, певно, що ні. Але просто цікаво би за ту вулицю. Де вона починалася, як вона тягнулася? Того, і ти не пам'ятаєш, Савчо? Я в тій стороні дуже рідко коли був. Та я був там якось коло ринку. На Шептицького, а тут я мало кого. Ну, а ми так само. Ну, я знаю, що була така вулиця Жаб'я. Я пам'ятаю, що була Жаб'я. Але яка вона, то так само, де не Шаподільська, а то так, як центр. Але то була околиця Підзамча, так? То була околиця Підзамча, так. То все належало до Підзамча. Так. Тобто, з однієї сторони Підзамча межувала старим ринком. Так. З другої сторони Жаб'я. Так. І зверху тут по замковій закінчується. Так. Оце Підзамче. Так. То що треба, то що відповідає. Та Підзамче, то аж йшло до кінця. То що було Підзамче? Був туди вниз, нас спускалося. Так, до Сінкевича вулиці. Так, значить Підзамче. Ось надставна церква. Ось межа. Сучасна вулиця Руська, старий ринок. Ось Підзамче. У нас де від вулиці Надставної, умовно, по набережній, аж до старого замку, фактично аж за спину пам'ятника Бандері, і по вулиці Замковій верталося до Майдану Волі, ну так умовно, до вулиці Стрелковського, чи як вона там називалася. Тобто, по суті, Підзамче – це сучасний парк Шевченка, більша його частина.